Україна, попри дефіцит антиковідних вакцин, позачергово щепить від коронавірусу громадян Китаю. Нині в Україні за дорожньою картою Міністерства охорони здоров'я від коронавірусу мають вакцинувати осіб вікової категорії 65+, громадян із цільових груп попередніх етапів вакцинації, тобто медичних та соціальних працівників, військовослужбовців, мешканців і працівників будинків інтернатних закладів та будинків для літніх людей, а також осіб, які мають неінфекційні хронічні захворювання, зокрема цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, хвороби органів дихання та нирок. Під останню категорію підпадають і батьки Аліни Шубської. Ми батьки, і вони 60-го року народження, тобто це виходить 61 кожному з них, але вони також перебувають у групі ризику, тому що у мами бронхіт, у тата астма і діабет другого типу. Та у київській поліклініці батьки Аліни пообіцяли щепити хіба що в разі залишків антиковідної вакцини AstraZeneca. А коли наступного тижня вони прийшли в призначений час, у щепленні відмовили. Мовляв, до медзакладу надійшла рекомендація вакцинувати лише категорію 65+. Вони пішли до головного лікаря, почали розповідати, що ось вони так не 65+, але поруч, і що є супутні хвороби. Їм сказали, що ні, тільки якщо діабет першого типу, хоча ну ускладнення все одно якого типу діабет. І там теж, якщо астма або бронхіт, потрібні там якісь вже враження легень дуже серйозні, а так ні. У листі Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації від 6 травня 2021 про жодне сортування осіб з неінфекційними хронічними захворюваннями не йдеться. Та насправді випадки, коли українці, які хочуть вакцинуватися від коронавірусу, не можуть цього зробити, не поодинокі. Хтось неправильно зрозумів рекомендації МОЗ, або ж молода людина без супутніх захворювань вимушена чекати своєї черги. Глобально ж причина одна – жорсткий дефіцит антиковідних вакцин. І поки українці намагаються знайти способи щепитися залишками доз, кілька тисяч громадян Китаю вакцинувалися в Україні позачергово. Ба більше, зробили це абсолютно легально. Як таке можливо? Інтернет-ресурс Сіньхуа Новості повідомляє, завдяки зусиллям посольства КНР всі охочі китайські громадяни від 18 до 59 років можуть вакцинуватися в пунктах щеплення в Києві, Одесі та Харкові. У відповіді журналістам видання «Бабіль» МОЗ України підтвердили, дозволили імунізацію від COVID-19 близько 3 тисяч представників китайської діаспори в Україні. Відповідно до запиту посольства КНР в Україні та рішення оперативного штабу МОЗ України з реагування на ситуацію з поширення інфекційних хвороб. Під позачергову вакцинацію китайців виділили дози з першої поставки вакцини CoronaVac від китайської компанії Sinovac Biotech. І мова не про залишки, від яких відмовилися українці з пріоритетних груп. Адже в одному флаконі цього препарату – одна доза. Наприкінці 2020-го МОЗ України законтрактувала 1,9 мільйонів доз вакцини CoronaVac. Перша партія включала 215 тисяч доз і була придбана за державні кошти. Китайское правительство очень беспокоится за своих граждан, независимо где они находятся. Поэтому я думаю, что, во-первых, китайское правительство, наверное, выставило такое условие для Украины, что китайские граждане будут обслуживаться или без очереди, или в первую очередь. А такие же программы есть не только в Украине, насколько я знаю. Они есть и в других странах. И там тоже вакцинируют китайцев через запись в посольствах, и они вакцинируются китайской вакциной. Нині щеплення антиковідною вакциною CoronaVac світить навіть не всім українцям, лише маломобільним групам населення і тим, хто за ними доглядає, працівникам освіти, олімпійцям та паралімпійцям збірної України, працівникам патрульної поліції, Нацгвардії та Державної міграційної служби. То на яких умовах оперативний штаб МОЗ України ухвалив рішення про позачергову вакцинацію китайців від коронавірусу? І чи було це умовою договору китайського
китайської сторони для постачання вакцини. У відомстві запевняють, подібних вимог Китай не виставляв. І тут же зазначають, цитата, «таке рішення ухвалене в рамках дипломатичних взаємовідносин наших країн. Також досягнено домовленостей з китайською стороною щодо збільшення квот, на які Україна може претендувати щодо поставок вакцини. Мова йде не лише про Сіновак, а й про інших китайських виробників». Там щось хтось пообіцяв, але ну нам від цього не краще. І звичайно, якщо уряд він працює за наші податки, так мої батьки сплачують податки, я сплачую податки, то ми хочемо бачити і роботу уряду для нас, для громадян цієї країни. Членкиня оперативного штабу МОЗ України Ірина Колеснікова в телефонній розмові зазначила, рішення щодо позачергової вакцинації від COVID-19 ухвалювали не лише щодо громадян Китаю. У міністерстві додають, якщо від інших країн надходитимуть подібні звернення, їх також розглядатимуть. Окрім того, відповідно до рішень штабу, проводили щеплення для іноземних громадян, які є представниками міжнародних організацій, що здійснюють діяльність на території України та залучені до надання допомоги пацієнтам із COVID-19. На даний момент в арсеналі України лише американська антиковідна вакцина Pfizer, китайська CoronaVac та південно-корейський варіант AstraZeneca SK Bioscience. Індійський аналог цієї вакцини Covishield вже використали, а партія американської вакцини Novavax ще не прибула. Тож питання, наскільки виправдано щепити іноземців, коли вакцин від коронавірусу не вистачає навіть на пріоритетні групи українців, лишається відкритим.